Мальки найоптимальнішого розміру, дозволена наважка від 25 грамів, у нас мальочки 30 грамів в середньому. Вони були зважені органами рибохорони, екологічною інспекцією, все перевірено, риба сертифікована, вона абсолютно здорова і вона якби має найбільші шанси вижити, оскільки саме зараз температура води для цього підходяща. Мальків клуб закупив у одного з приватних підприємств Херсонщини. Це коштувало близько 30 тисяч гривень, розповів Олексій Страшний. Цього року ми проводили змагання, і на кожному з них ми збирали гроші на це зариблення. Ми у Херсоні проводимо змагання, зустрічі друзів. Перед зарибленням на набережній херсонці здавали гроші, щоб таку ж акцію провести тут наступного року. Сергій Милашич разом із сином здав 100 гривень. Я рибалю, такий полюбляю активний відпочинок, тому хотілося б, щоб наша річка мала гарний біоресурс. На набережну прийшли херсонці з дітьми. Малеча взяла участь у випуску мальків до Дніпра. Давай, хватай, хватай, бросай воду, хватай. Нічого страшного, зараз закачай. Після цього до вантажівки з рибного господарства підключили спеціальний рукав і випустили мальків до Дніпра. Олександр Прохода, рибалка з Херсона, зізнається, цьогоріч риба клює не надто активно. Підлящ, лящ, так більше нічого. Карась влітку був. Зариблення потрібне, бо браконьєри сітками витягують рибу. Всім, хто долучався до акції, організатори видавали маски. Ми знаємо, що люди не відповідальні, на жаль, тому ми всім, хто підходить, надаємо маску, щоб вони її одягали. Адже тут, по-перше, свіже повітря, але ми все одно не хочемо ніяким чином, щоб хвороба поширювалася саме на таких важливих акціях. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.